відрізнити, наприклад, власне дружинити. Ми буквально в 9 годині ранку провели спільний інструктаж, узгоджені дії. Тут присутні громадські організації «Самооборона Майдану», «Автомайдан», афганська організація присутня, інші громадські організації. Я думаю, що в ці дні, буквально з 28 квітня по 9 травня, у нас узгоджувані дії, скоординовані дії. І фактично, ви бачите, на теренах області жодної будь-якої провокаційної дії не вчинено. До відома би хотів заявити те, що сьогодні ми висловили 33 блокпости. На округ Тернополі є 6 постів. Люди в нічний період часу ведуть реєстрацію. Весь транспорт, який в'їжджає, виїжджає з Тернополя. Ми бачимо, яка кількість їхала, яка кількість виїжджає. Якщо десь є сумнів щодо того чи іншого транспортного засобу, ми коректно підходимо, робимо огляд транспорту. І люди розуміють, з розумінням відносяться. Скарб на дії правоохоронців, які спільно несуть з членами громадських формувань щодо забезпечення правопорядку області, не наступали. Повідомлялося, що буде такий більш жорсткий паспортний контроль громадян. Чи проводити власне цей контроль зараз, наприклад, якщо йде якась людина, чи підходять правоохоронці, перевіряють паспорт, запитують мету перебування паспорту? Якщо людина визиває підозру, коректно підійшли, спитали мету знаходження тут, мету знаходження на цьому місці, то безпосередньо в парку, а що в іншому громадському, питаємо, що ця людина знаходиться, чи вона приїхала, чи до кого приїхала, всі обставини доповнення цієї людини. Але це такі превентивні заходи, вони потрібні, люди розуміють, тому що, бачите, і та інформація, яка поступає, що ймовірності будь-яких провокаційних дій, ми готові забезпечені. Бачите, сьогодні така значна кількість особового складу задіяна. Для того краще нас розглядати на упередження і чим потім з'ясовувати ті обставини, що спонукали до порушення громадського порядку. Ще таке запитання. Помітно, що на території парку немає смітників, окрім кількох металевих. Чи це спеціально їх забирали? Ні, ви знаєте, що ми парк Слави взяли під добову охорону, перед тим виїхали з роботехніки, обстежили парк, всі смітники обстежили, і ми гарантуємо, що на випадок, якщо поступить десь на лінію 102 повідомлення, що заміново, ми знаємо, що це буде неправдива інформація. Ми готові до розвитку будь-яких подій. Добре, все, спасибо. Скільки правоохоронців забезпечує порядок? 470. Це тут тільки чи так, по області? А по області 880. Дякую.